У столиці завершився чемпіонат Європи з футболу серед людей з діабетом, співорганізаторами якого виступили КМДА і Київське міське відділення фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». Змагання відбулися вже у восьме. Що цікаво, ідея їхнього проведення виникла під час Євро-2012. І ось тепер Київ прийняв «Діа-Євро». Учасниками чемпіонату стали збірні 9 країн. Грали за правилами футзалу. Кожна команда провела по 3 матчі на груповій стадії, потім зіграли півфінали і фінал. Так українці вийшли з групи і у півфіналі по пенальті переграли Португалію. А вже у головному матчі чемпіонату мінімально поступилися боснійцям 0-1. За правилами, країна-переможець прийме наступний чемпіонат. А у Києві наступного року планують провести ігри діабетиків за кількома видами спорту. Ми звикли перемагати, але це спорт, і це дуже добре, що є конкуренція, і хтось перемагає. І, по-друге, приймали участь 9 країн. Це дуже добре, що ви вже почали і приймаєте участь 9 країн. І в наступному році ми плануємо ще провести міжнародний такий же старт і приймати більш країн, і щоб було більше учасників. Ще торік у чемпіонаті змагалися 17 країн, тепер 9. Забракло ресурсу, аби прийняти усіх бажаючих за рахунок країни-господарки. Тому цього разу кожна збірна змагалася фактично за свій рахунок. Але хай там як, головної мети було досягнуто. Люди на очах змінюються. Ребята, які прийшли к нам, як цыплята тоненькі, бігали по полю, як балеринки, сьогодні стали зрілими мужчинами, настоящими футболістами. Вони їх навіть приглашають грати за різні професіональні команди. В общем-то, главная цель – доказати, що діабет – це не преграда для осуществления мечты, достигнута. Футбол, спорт помогає боротися з діабетом. Він, тому що коли займається спортом людина, сахар знижується. І це покращує організм. Неповторну атмосферу під час церемонії нагородження «Діа Євро» створював народний артист України Богдан Бінюк. Виявилося, він є почесним президентом Української діабетичної федерації. Мене багато там на прес-конференціях запитувало, що у вас є діабет. Діабет може статися в будь-яку хвилину. Він може з тобою народитися на світ, він може бути набутий в 3, в 4, в старшому віці. Ніхто не може застрахований бути. У мене поки що цієї хвороби, слава Богу, немає, але розповідати, бути співучасником переживань тих, які переживають ті люди, які мають цю хворобу. У нас українська нація, вона надзвичайно така до себе неуважна. Ми поки в борозну на городі не впадемо, втративши свідомість. До того часу ми в лікарню ніколи не йдемо, бо думаємо, що нам все нормально, все ніякі там обстеження не робимо і так далі. І тому то скільки хворих нас в Україні цукровим діабетом, насправді ніхто не знає. Ми тільки дізнаємося, коли вже попадаємо в лікарню, що у нас там цілий букет всіляких є речей. І тому то дуже важливо, треба і пропаганду цьому вести, і обов'язково вчити людей, аби вони слідкували за собою, за станом свого здоров'я, бо це в нас в Україні проблематично при всіх цих емоційних навантаженнях, які ми отримуємо з приводу війни, політики і так далі. Але дуже важливо, щоб ми внутрішньо фізично були сильні. Природа в нас спонукає на те, що в нас має бути все добре, але ми збиткуємось над природою, над своїм організмом. Ми все робимо ніби так, щоб себе знищити. І тому тут дуже важливо, що цей чемпіонат, який пройшов, він є своєрідною візитною карточкою того, наскільки позитивно може бути людська діяльність в сфері відродження духу. Коли людина дух має всередині, то тоді в неї все, як кажуть, море по коліна. Руслан Свірін, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».